Всім привіт! Сьогодні тестимо зарядні пристрої для літій-залізофосфатних акумуляторів. Поїхали! Отож, чим заряджати літій-залізофосфатні акумулятори? Це найпопулярніші зарядні пристрої на ринку. 40 ампер, 50 ампер, 60 ампер. Що їх об'єднує? Вони всі побудовані на юзерних серверних блоках живлення. Про дроти. 10 АВГ, 10 АВГ, 8 АВГ. Крокодили. Це гума, сам метал, це не мідь. І вони досить тонкі. Ну, може, для 40 ампер вистачає, хоча краще б їх замінити. 50 ампер. Крокодили зроблені з пластика, метал товстий. Не магнітиться. Метал крокодилів 60-амперної зарядки магнітиться. Матеріал ізоляції – гума. Метал сам досить тонкий. Краще б теж крокодили замінити, якщо ви плануєте довго і нормально використовувати зарядний пристрій. Цікаво, як він вмикається, да? Зразу видає якусь напругу, потім вона падає. Проведемо тест по заявленим характеристикам зарядних пристроїв. Вмикаємося. Сороковка. Кулер запустився чомусь-то, але він дуже тихий. Вмикаємо. Зарядний пристрій зараз викручений в нуль. Струм так і буде в нулі, тому що нема ніякого навантаження. Продавець заявляє регулювання напруги від 0 до 15 вольт. 0 видає. Перевіримо, чи є 15. Розумію, чи... Йо! Що це було? Так-так, зробили невелике КЗ. Спрацював захист. Справа в тому, що резистор, який регулює напругу, відігнувся і викрутка замкнула декілька контактів. В кінці вечора ми цей зарядний пристрій розібрали і поставили резистор на місце. Тому будьте більш ніжними зі своїми зарядними пристроями. І так, ми потім все перевірили. Зарядка працює і заявлений струм видає від 0 і до 15 вольт. Вмикаємо 50-амперний зарядний пристрій. Запустився кулер. Трошки голосніше, ніж у сороковки, але все одно, чому він зараз працює? Зарядний пристрій вимкнений. І він вже видає напругу в 1,12 вольт. Чи буде він працювати, якщо покрутити його вимкненим? Не регулюється. Ну і то добре, але чим видає вольт? Ну, та й таке. Вмикаємо. Продавець заявляє діапазон напруги, що може видати цей зарядний пристрій, від 2,6 вольт до 14,7. Перевіряємо. 2,36 мінімум. Далі вже не змінюється. Максимум, що може видати цей зарядний пристрій. Ну, нам для літій-залізофосфатних потрібно тільки 14,6. Тому з цим він справляється. І регулювання досить плавне і досить точне. Це добре. Мені подобається, що є одна ручечка, і ти регулювання напруги навіть не чіпаєш. Ти виставив, все, нема шансу в тебе щось сплутати. Вимикаємо. Пробуємо наступний. 60-амперний зарядний пристрій. Запустився чомусь кулер, хоча зарядний пристрій вимкнений.
і досить сильно шумить, хоча навантаження на ньому зараз ніякого немає. Це дивно. Так, ми тут маємо дві ручки. Одна – це регулятор напруги, інша – регулятор струму. Вона ж і вмикає зарядний пристрій. Продавець цього зарядного пристрою заявляє, що він може видавати від 0 до 15 вольт. Перевіряємо. 15,6 максимум. Ну, ось я викрутив в 0 і ось такий дивний ефект ми бачимо. Ці крутілочки не такі точні, тобто не такі зручні, як регулювання у попередніх зарядних пристроїв. Ну, тобто відрегулювати 14,6 – це та ще задача. По регулюванню. Спочатку я думав, що це великий плюс цього зарядного пристрою. Але є велика вірогідність випадково задіти його, коли ти регулюєш струм або вмикаєш зарядний пристрій. Тобто цю ручку краще взагалі заклеїти. Тому що випадково регулюючи струм, можна задіти регулювання напруги. А це під час зарядки літій-залізо-фосфатного акумулятора неприпустимо. Цього не можна робити. А ще кулер. Бісить цей кулер. Він постійно гудить. Ну я не знаю, в квартирі його треба тримати в нежилій кімнаті, бо ну, це прям гучно. Якщо ми вимкнемо його, він все одно працює. Це мені не подобається. Shut up! Тільки так можна змусити його замовкнути. Фух, дуже гучний. Наступний наш тест – це рівень шуму, який видає кожна зарядка. Для цього ми скористаємось додатком Sound Meter. Так, телефон у нас буде на відстані 15 см від кулера зарядного пристрою. Вмикаємо в розетку. І мовчим всі тут. Максимальне значення, яке я бачив, було 31. Наступна зарядка. Вмикаємо в розетку. Найбільше значення, що я бачив, було 41. Ну, це трошки голосніше, ніж 40 амперна зарядка. Наступна. Та, яка в мене була фаворитом до цих тестів. Вмикаємо. Покладу на іншу сторону, щоб не попадало повітря з кулера. Приблизно 100 дБ. Це дуже багато. Це мега багато. Спати при такому, навіть якщо він стоїть в іншій кімнаті, буде важко. Він буде заважати. Це дуже голосно. Проведемо тест з навантаженням. Підключимо зарядні пристрої до нашої збірки ліферів. 15 см витримано. Вмикаємо зарядку. Так, викрутили на повну. 40 ампер. Тиша. Більше 30 дБ не бачив, але це, мабуть, якісь він інші шуми захвачував. Тому що кулер працює дійсно дуже тихо. Що з навантаженням, що без. Ну, мені подобається, як працює цей зарядний пристрій.
Він зараз видає 40 ампер, тобто працює в 100% своєї потужності. І кулер працює дуже тихо. О, запускається кулер потужніше. Тиша. Максимальне значення, яке я бачив, 86 дБ. Ну, це достатньо гучно, але ж він і працює наповну. Якщо зменшити під час роботи до 20, чи вимкнеться кулер? Ну, мабуть, поки не охолоне, кулер і буде так працювати з такою гучністю. Наступний наш шумотест з 50-амперним зарядним пристроєм. Він уже під'єднаний до збірки. Включаємо. Ну, якісь в середньому цифри 37-39 дБ. О, запустився кулер. В середньому 85 дБ з кулером видає 50-амперний зарядний пристрій. Ще не все! Навіть доходить до 100 дБ. Але ж він працює в максимум своїх можливостей. Дріт теплий. Ну, мені здається, кулеру розганятись далі нікуди. Наступний зарядний пристрій. Вимірювач шуму на позиції, вмикаємо 60-амперний зарядний пристрій в розетку, не вмикаючи його вимикач. Дев'яносто дБ, і це ми навіть його не включали. Робимо тишу, вмикаємо. Що з навантаженням, що без навантаження, в середньому показує 100 дБ шуму на відстані 15 см. Це голосно. Але і 60 ампер. Але і голосно. Поки ми монтували відео, до нас прийшла ще одна зарядка. Максимальний струм заявлений 20 ампер. Вона розрахована зразу на збірку 4 S по елементам керування. Все дуже-дуже просто. Їх немає. Тобто тут одразу вказано 14,6 вольт, 20 ампер. Дріт. На самому дроті є маркування 2 на 2,5 мм квадратних. Цікаві такі крокодили. Цікава в них ізоляція. Метал досить товстий. Для 20 ампер, мабуть, він навіть підходить. Стало цікаво, чим магнітяться ці крокодили. Взяв невеликий неодімовий магніт. Перевіряємо. Прекрасно магнітяться. Не мідь. Ось що зробив виробник, щоб дізнатись, чи заряджений ваш акумулятор. Red charging, green not charging. Ну, це простіше дивитись, звичайно, по БМС-ці. Якщо у вас гарна БМС, то по ній теж можна аналізувати, чи зарядився вже акумулятор. Перевіримо, чи співпадає напруга, написана на зарядному пристрої. Має бути 14
і 6. Включаємось. Ну, 14.50. Тобто, можна сказати, практично співпадає. Ну що ж, зробимо той самий тест на шум. Програма вже запущена. Включаємо зарядний пристрій в розетку без навантаження. Програма показує якісь цифри, хоча зарядка взагалі ніякого звуку не видає. Проведемо тест на шум з навантаження. В якості навантаження у нас все та ж збірка ліферів 4S. Вмикаємо зарядку в розетку. Як ми бачимо, в середньому видає 60 дБ шуму. Також можна подивитись по BMS-ці, який зараз зарядний струм. 18,1 ампер. З заявлених 20. Отже, результати тестів по шуму ви зараз бачите на своєму екрані. А на сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте лайк, підтримуйте український контент. До речі, напишіть в коментарях, якою зарядкою користуєтесь ви. Буде цікаво.